9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські окупанти застосували артилерію. Минулої доби зі 122-го калібру били по Широкиному на Приазов'ї. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом за добу 22 ворожих обстріли. На Луганщині в районі Кримського бойовики вели вогонь із важких мінометів. Українська розвідка повідомила про двох знищених найманців. Пікет на Одеській трасі. У передмісті Києва кілька сотень людей вийшли на дорогу вимагати безпечної розв'язки. Єдиний розворот на найближчі 10 кілометрів можуть закрити. Замість нього встановлять світлофор. Жителі довколишніх сіл категорично проти. Кажуть, для них це означатиме додаткові кілометри шляху, щоб розвернутися в бік столиці. А ще додатковий час у заторах. На цій ділянці дороги щоранку тягнучка в обидва боки. Ми вимагаємо перше, да, це безпечний розворот. Тобто кожного дня у нас на розвороті на Круглик відбуваються аварії. Да. Кожного тижня, да, у нас є смертельні випадки. Ми вимагаємо безпечний розворот, а також будівництво двох багаторівневих розв'язок. Відрізані від світу. У транспортній ізоляції опинився цілий мікрорайон у селі Руська Поляна під Черкасами. Майже 3 роки, хоч і з перебоями, населений пункт обслуговував черкаський перевізник. 4 дні тому у підприємця збіг термін договору, і автобус просто не вийшов у рейс. Ось такі павільйони у Руській Поляні розташовані через кожні 500-600 метрів. Щоправда, функцію вони виконують радше схованки від дощу, аніж зупинки громадського транспорту. Останні 3 роки автобус тут ходив раз на годину-дві, а останній тиждень взагалі перестав їздити. 119-й маршрут їздив через всю Руську Поляну. Звідси на сусідню Геронимівку, а потім віз людей до Черкас. Точного графіку рейсів ніколи не було. Автобус люди ловили буквально на ходу. Цими вихідними у підприємця збіг термін договору. І тепер найближчий транспорт аж на трасі за 3 кілометри. Ганна у розпачі. Аби відвести сина до садочка, тепер встає у досвіта. Як на руках? Пішком. Пораніше вставати, виходить. Хвилин 40 іти. Це так, якщо швидко. 40, то більше. Обслуговувати Руську Поляну перевізник почав ще у 2015 році. За договором мав надавати 2 автобуси, які б курсували щогодини, розповідають місцеві. З центру села жителі хоч якось могли дістатися до траси і пересісти на інший транспорт. А от виїхати з околиць майже нереально. Самовільно поміняти перевізника за порушення графіка Руська Поляна не може, запевняють у сільраді. Договір на надання послуг з ним укладала черкаська райадміністрація. Коли воно рішається, зі мною спілкується заступник голови адміністрації, а не надавач послуг, то ми ніколи не дійдемо якихось компромісів. Сільський голова запевняє, не раз скаржилися чиновникам на перевізника та жодної реакції. Щоб з'ясувати, чому затримували рейси, телефонуємо підприємцю. Ну, ось за весь день жодного разу представник перевізника не взяла трубки. Обурені жителі Руської Поляни вже збирають підписи під зверненням до районної влади, щоб із цим підприємцем не укладати новий договір про перевезення. У районі просять людей бути поблажливими. Мовляв, він і так працює у збиток. Йому складно виконувати даний маршрут. У нього виходить малий пасажиропотік. Є питання по якості асфальтного покриття. Нового перевізника чиновники зможуть обрати лише на відкритому конкурсі, а це буде наприкінці жовтня. До того часу райадміністрація умовила старого перевізника продовжити возити людей. Попри збитковість маршруту, той вже погодився. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Погоня зі стріляниною сталася напередодні у Воловці на Закарпатті. Зломисники намагалися втекти на автомобілі. 2 правоохоронцям вдалося затримати. 2 зникли в урочищі Луги. Наразі їх розшукують. В автівці хуліганів знайшли зброю, ножі. Під час переслідування ніхто не постраждав, проте ушкоджене поліцейське авто. 30-річний мешканець Мукачева, а також 25-річний мешканець СМТ Воловець. Наразі вони затримані. Порушено кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство із застосуванням зброї. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років.
Продавати ідеї вчили школярі у Києві. Напередодні учні Малої академії наук презентували свої бізнес-розробки підприємцям. Показали коптер-конструктор, електронний циркуль, роторний вітродвигун і не тільки. Як усе це працює та чи зацікавило потенційних інвесторів? Дізнавалася Поліна Спасенко. Вони на ти зі штучним інтелектом і знають чимало про альтернативну енергетику. 10 команд учні Малої академії наук презентують свої стартапи представникам дорослого бізнесу. Зараз така атмосфера і такий ринок, що у дітей, навіть у дітей є можливість вийти на определений стартап, отримати фінансування. І мене пригласили для того, щоб я оцінив технологічну можливість реалізації проєкту, наскільки він може злетіти. Ця розробка злітає у прямому сенсі слова. Коптер-конструктор створив 10-класник Олександр Ромненський. Пристрій потрібен, щоб тестувати інші безпілотні апарати. Для спеціалістів безпілотної авіації, для людей, займаючихся авіамоделюванням на будь-якому рівні, любительському, професіональному, і для тих, хто займається тестуванням і проведенням научних дослідження в сфері безпілотної авіації. Це прототип вітрогенератора. Прилад може перетворювати механічну енергію вітру на електрику. Його можна використовувати возле скоростних трас, тобто машина буде здавати поток вітру, і він буде перемещати в електричество. Це перший державний бізнес-інкубатор. Тут молодих і перспективних навчають мислити як успішні підприємці. Ми їх налаштовували вже на роботу саме як стартапу, як бізнесу. Тобто вони не презентують наукову роботу на Олімпіаді, а вони презентують свій проект потенційному інвестору. Метою є навчити їх будувати власний бізнес. Маленький. Один проект, одне рішення. Продати або його, або всю компанію. Це в цьому ідея. Таким чином залучати інвестиції в країну. В першу чергу, вони повинні навчитися шукати інвесторів, вони повинні розуміти, як працюють з фондами. Переможців тут не обирали, а головний приз – це цінний досвід, що знадобиться для втілення проєктів, кажуть організатори. Цьогоріч всі учасники зможуть взяти участь у міжнародному форумі Innovation Market. Там винахідники і автори стартапів зустрінуться з представниками світового бізнесу і потенційними інвесторами з-за кордоном. Поліна Спасенко, В'ячеслав Фролов, новини телеканал Інтер. Унікальна знахідка на території Софії Київської. Археологи натрапили на підземні провалля, в яких збереглися прикраси, кераміка та рештки осель приблизно 9 століття. Тобто знахідки значно старші, ніж сама Софія. Але найбільше вразило археологів поховання жінки-язичниці. Чим саме, розкаже Ольга Клюєва. Вона справжня загадка для істориків та археологів. Стопи муміфікованих рештків жінки, відрубані гострим предметом. Була це ритуальна страта або жорстокість завойовників, з цим ще належить розібратися. Точно фахівці можуть сказати лише те, що це була язичниця. Про це, по-перше, свідчить форма поховальної ями. Вона, як бачите, така ладєподібна іде, а не прямокутна. Потім досить низька її глибина. Ми знаємо з історичних даних, що приблизно в місті Ярослава, десь в цьому районі, знаходився курганний язичницький могильник. Отже, це могло бути поховання, одне з поховань цього могильника. На загадкове поховання співробітники Софії натрапили випадково. Після зливи на території заповідника почав просідати ґрунт. І під час земляних робіт на глибині понад 3 метри відкрився справжній клондайк для археологів. Случай це неординарний, як для Києва, і взагалі для української археології. Тобто це на території Софії вперше таке відбувається, коли археологи йдуть далі за просадки, за просіданням ґрунтом. Віднайшли дерев'яну конструкцію, одна стіна була в цій частині, інша стіна йшла паралельно. Будинок був отинкований вапном, про що свідчили залишки цього матеріалу. Особлива гордість археологів – ось ця бронзова булавка. Прикраса чудово зберіглася, хоча їй щонайменше 800 років. Такі булавки були характерними, аж починаючи від часів бронзового віку і до часів середньовіччя, до часів Київської Русі. Такі булавки носили переважно жінки. Вони служили як прикрасою, так і ними могли скріпляти одяг чи волосся. Вже у жовтні розкопки на території Софії Київської буде поновлено. Археологи планують заглибитися під землю ще на 1,5-2 метри, щоб зробити остаточні висновки про походження загадкового поховання. Також фахівці сподіваються знайти рештки помешкання та предмети побуту, аби дізнатися, як жили кияни у часи ще до хрещення Русі. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.
Пам'ятник захисникам. На Вінниччині скульптори з різних куточків країни створюють меморіальний комплекс, присвячений тим, хто воював за Україну в різні часи. Митців зібрали в рамках всеукраїнського пленеру. Юлія Касян розкаже більше. Хмари пилу та безперервне завивання булгарок. У Бушанському заповіднику каменярі працюють над новим скульптурним комплексом. Перетворювати каміння піщаника на меморіал «Воїни світла» митці почали ще минулого тижня. Композиція складатиметься з 7 плит, кожна відображатиме захисників України від Київської Русі до сьогодення. Будуть у нас і козаки, будуть у нас і студенти Крут, будуть у нас і кіборг, звісно. А ми хочемо вшанувати всіх воїнів без винятку, от і воїна Великої Вітчизняної війни, і воїна УНР, і козака, тому що вони кожен в повній мірі зробили все для того, щоб наша держава була незалежною. Кожен каменяр працює у своїй манері над окремим історичним періодом. Обличчя деяких героїв впізнати легко, інші мають символічний зміст. У меня вообще тема казацкая держава, но я сделал семью без казака. Вот у меня нет казацких ног, ушел на сечи. То есть казак, уходя, оставлял жену на хозяйство, на охрану дома, на воспитывание семьи. Я пытался подобрать такую позу, которая бы характерно передавала то состояние солдата, когда он как бы и по принуждению идет на войну, и одновременно проявляется какой-то героизм, но в то же время это для него очень тяжелое бремя, и он отдает жизнь за других людей. Скульптори розповідають, робота кропітка та складна, потребує терпіння та фізичної витривалості. Не завжди все вдається так, як задумали. Та іноді і сам камінь допомагає удосконалити скульптуру. Не просто ти береш куб каменю і з нього робиш те, що тобі треба. Тут камінь якби, ну, спілкується з тобою, тут треба подивитися, бо там тут тріщинка, там скол, тут камінь схоже на щось, ну, легко дається. Закінчити роботу митці планують до кінця тижня. Після цього меморіальний комплекс перенесуть на верхній парк заповідника. Урочисто відкриють скульптуру 14 жовтня на День українського захисника. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. 17-річна киянка Дарина Білодід перемогла на чемпіонаті світу з дзюдо в Азербайджані. У фінальному поєдинку українська спортсменка здолала суперницю з Японії. Виборовши цю медаль, дівчина побила рекорд, стала наймолодшою чемпіонкою світу в цьому виді спорту. До того ж, вона перша українка, якій вдалося завоювати світове золото в жіночому дзюдо. Для 17-річної Дарини це вже другий такий чемпіонат в її спортивній кар'єрі. Раніше вона вигравала європейську першість. To the attack here, Billy. США запровадили санкції проти 33 представників оборонної галузі Росії. Список опублікували в офіційній заяві речниці відомства Heather Nauert на сайті американського Держдепартаменту. У перелік потрапили приватна військова компанія «Вагнер», підприємство Міноборони «Оборонлогістика» і комсомольський на Амурі авіаційний завод імені Гагаріна. А також іще 30 установ та прізвищ, пов'язаних із розслідувальним сектором Росії. Крім того, США запровадили санкції проти Китаю через те, що країна купувала військову техніку в Росії. Тисячі людей вийшли в центр Барселони із вимогою звільнити ув'язнених каталонських лідерів. Демонстрації присвятили першій річниці масових мітингів за відокремлення Каталонії. Торік, у вересні, Мадрид вимагав скасувати референдум про незалежність регіону. По всій Каталонії тоді відбулися масові обшуки і арешти чиновників, які підтримували ідеї відокремлення. Щонайменше 44 людини загинули внаслідок аварії парома на озері Вікторія в Танзанії. Перевантажене судно перекинулося і затонуло неподалік острова Укерве. Скільки саме пасажирів ним перевозили, сказати не можуть. Відомо лише, що їх було декілька сотень. Живими вдалося дістати з води трохи більше сотні людей. Рятувальники припускають, кількість жертв може перевищити 200. Масштабні повені вирують у мексиканському штаті Сіналоа. Напередодні регіон накрили найрясніші за останні 10 років зливи. Потужні потоки води позносили автомобілі на вулицях міста Кіліакан. У місцевих школах скасували заняття. У муніципалітетах Ахоми і Ель-Фуерте до тимчасових притулків перемістили 90 сімей. До рятувальних операцій залучили і армію.
30 людей постраждали через падіння тиску на облавку індійського пасажирського літака. Тиск почав знижуватися незабаром після виліту з аеропорту Мумбаї. Пасажири стали масово скаржитися на біль у вухах та голові, а також на кровотечу з носа. Система викиду кисневих масок спрацювала автоматично. Як виявилося, екіпаж просто забув увімкнути пристрій, що регулює тиск у салоні. Літак мусив повернутися до Мумбаї. Суд відрядив лідерку французьких націоналістів Марін Ле Пен на психіатричну експертизу. Копію судової постанови сама Ле Пен виклала у соцмережах. Усе через опубліковані нею ще 2015-го фотографії зі страт, вчинених бойовиками Ісламської держави. Сама Ле Пен рішення суду назвала божевіллям і до психіатра йти відмовилася. Як не заснути у транспорті чи просто перед монітором комп'ютера, у Лондоні придумали спосіб експрес-відпочинку для стомлених містян – капсульний готель. Які послуги він пропонує та чому такий популярний серед жителів мегаполіса – відповіді знає Аліса Орлова. Втомлені божевільним темпом життя лондонці, які мріють бодай годину перепочити посеред напруженого робочого дня, тепер мають таку можливість. Прямо у середмісті британської столиці з'явився капсульний готель. Це невеличкі кімнати, де можна подрімати та розслабитися. Коштує такий острівець-оазис 15 фунтів на годину. Доволі невисока ціна для Лондона, де скромний обід вартує щонайменше 20 фунтів. Коли в мене довгий робочий день та ще й кілька зустрічей після роботи, година сну у комфортних умовах мені просто необхідна. Це розслабляє та підзаряджає енергією. Тут дуже тихо, зручні ліжка, тому знайти кращі умови для перепочинку у місті посеред робочого дня просто неможливо. Сервіс «Pop and Rest» у перекладі «Зайди та відпочинь» розташувався у модному лондонському районі Шордіч. Заклад надає 4 так звані «кокони для сну». Інтер'єр таких коконів буквально налаштовує людину на відпочинок. Стіни пофарбовані у темні й глибокі кольори, а на тумбочці біля ліжка ароматизовані палички із запахом лаванди. Крім того, кожному гостю надають беруші та маску для сну на очі. Навіть якщо ви на обідній перерві займетеся медитацією на лавці у парку або у якомусь офісному закутку, вип'єте чаю або кави, так відключитися і перезавантажитися, як тут, ви все одно не зможете. Тому це ідеальне для мене місце. Я працюю неподалік і знаю, що будь-якої миті можу прийти сюди та отримати особистий простір і повноцінний відпочинок. До створення такого сервісу авторів ідеї Маурісіо Вільямісара і Йоанна де Монта підштовхнув скажений ритм життя лондонців і велика тривалість робочого дня. Натхнення на створення такого місця з'явилося в нас після того, як ми почали працювати у Лондоні. Попри те, що ми мали відносно недовгий робочий день з 9 до 5, деякі люди не вставали з робочого місця чи не цілодобово, до того ж витрачали по 2 години, щоб добиратися до офісу з передмістя. Тоді ми й вирішили відкрити щось на зразок приватного простору, де людина могла б хоча б в обідню перерву трохи перепочити. За словами Маурісіо, готель щодня відвідують щонайменше 30-35 охочих. Серед них багато фрілансерів та людей з ненормованим робочим графіком. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події опівдні, дізнайтеся вже від Олексія Фадєєва. А в мене все на сьогодні. Вдалого вам дня і до зустрічі.